Мар'яна Рева вже не один день допомагає онкохворим діткам. Дівчина знає, у лікуванні пацієнтів онкогематологічного відділення використовується 97% імпортних препаратів і лише 3% – вітчизняних. З українського виробництва використовуються найелементарніші ліки, тобто фізрощин, глюкоза, шприци, деякі системи, ну і, можливо, декілька ще інших ліків. В основному все інше іноземне. Тобто, якщо з 1 березня в українських аптеках зникнуть ліки іноземного виробництва, тисячі онкохворих дітей в цій країні просто помруть протягом декількох днів. Сформували штучну чергу біля аптеки, яка вже незабаром може стати справжньою, місцеві активісти з однією метою – звернути увагу президента України. Єдиним виходом із ситуації вони вважають скасування закону. Для чого перевіряти вже перевірене – не розуміють. До 15 лютого була така вимога, щоб пройшли ліцензування GMP. Це ліцензування всесвітнє, яке затверджує якість цих ліків. Також кожен препарат реєструється в Україні перед тим, як продаватися і возитися в Україну. І це реєстрування, воно також включає уже перевірку цих препаратів. Тому робити додатково іще одну перевірку, ну, ми не бачимо сенсу. Цей закон має право на життя, говорить Сергій Лебедь. Адже він персоніфікує відповідальність за ті ліки, котрі надходять до українських аптек за кордону. Нині, якщо Державна служба лікарських засобів в Україні забороняє обіг якоїсь серії препаратом, бо той неякісний, відповідальність за це ніхто не несе. Дистриб'ютор, оптова компанія, говорить, всі питання до виробника, виробник знаходиться за кордоном, вітчизняне законодавство не дозволяє його притягнути до відповідальності. І таким чином ніхто не несе, крім отих аптек, які є, які платять штраф, ніхто не несе відповідальність за якість препарату з виробників або з тих, хто завіз його в Україну. Цей закон був прийнятий у липні 2012 року і лише вчора на засіданні уряду визначили орган, який видаватиме ліцензії. Цим займатиметься Державна служба України з лікарських засобів. 13 лютого мають бути затверджені ліцензійні умови впровадження діяльності з імпорту медпрепаратів. До 1 березня, говорить Сергій Лебедь, усі встигнуть оформити необхідний документ. На першому етапі уряд планує спростити видачу ліцензій. Суб'єкту господарювання достатньо буде тільки пред'явити матеріально-технічну базу, той склад, який в нього є, повноважна особа, яка буде відповідати за якість цієї продукції, наявність кваліфікованого персоналу, і ця ліцензія буде видана. Люди, яким імпортні препарати життєво необхідні, змушені будуть купувати їх на чорному ринку й у десятки разів дорожче, говорять місцеві активісти. Адже далеко не усі закордонні препарати мають якісні вітчизняні замінники. Окремі їх взагалі не мають. Катерина Мункач і Володимир Захаров. Новини Рівного.